Доброго дня! Я Єлизавета Ягудіна, лікар-ревматолог. 20 жовтня весь світ відмічає День боротьби з остеопорозом. У минулому ролику ми з вами говорили про симптоми цього захворювання і як воно розвивається. Сьогодні поговоримо про те, хто схильний до ризику розвитку остеопорозу. Є багато факторів ризику, які збільшують ваші шанси на розвиток цього захворювання. Двома найбільш значущими є стать і вік. Ризик переломів остеопорозу збільшується з віком. Однак жінки старше 50 років або жінки в постменопаузі мають найбільший ризик розвитку цього захворювання. У жінок відбувається дуже швидка втрата кісткової маси в перші 10 років після настання менопаузи. Тому що менопауза уповільнює вироблення естрогену, гормону, який захищає від надмірної втрати кісткової маси. Остеопороз також вражає і чоловіків. Ви можете бути здивовані, дізнавшись, що у чоловіків старше 50 років більше шансів отримати перелом кісток, викликаний остеопорозом, ніж рак простати. Очікується, що близько 80 тисяч чоловіків в рік будуть ламати стегно. І чоловіки частіше, ніж жінки, вмирають протягом року після перелому стегна. Ризик розвитку остеопорозу також пов'язаний з етнічною приналежністю. Жінки європеоїдної раси і азіатки більш схильні до розвитку остеопорозу. Інший фактор – структура кісток і маса тіла. Маленькі і худі люди, вони мають більший ризик розвитку остеопорозу, тому що їм доводиться втрачати менше кісткової тканини, ніж людям з більшою масою і великою статурою. Сімейний анамнез також грає роль в ризику розвитку остеопорозу. Якщо у ваших батьків, бабусь і дідусів були які-небудь ознаки остеопорозу, наприклад, перелом стегна після невеликого падіння, у вас підвищений ризик розвитку остеопорозу. Нарешті, деякі захворювання і ліки також збільшують ваш ризик. Якщо у вас були або є будь-які з наступних станів, деякі з яких пов'язані з нерегулярним рівнем гормону, ви і ваш лікуючий лікар можете розглянути можливість більш раннього обстеження на остеопороз. Які це саме захворювання? Це надактивна щитовидна залоза, паращитовидна або наднеркова. Історія баріатричної операції, яку ви використовували для зниження ваги, або трансплантація органів. Гормональне лікування раку грудей або простати. Затримка менструації. Целіакія або запальне захворювання кишечника. Захворювання крові, наприклад, множинна мієлома. Крім того, деякі ліки викликають побічні ефекти, які можуть пошкодити кістки і призвести до остеопорозу. До них відносять глюкокортикоїди, ліки від раку грудей і ліки від судом і інгібітори протонної помпи. Вам слід поговорити з вашим лікарем про вплив ваших препаратів на стан кістки. Може здатися, що кожен фактор ризику пов'язаний з чимось, що знаходиться поза вашим контролем, але це не так. Ви можете контролювати деякі фактори ризику остеопорозу. Ви можете обговорити питання на прийоми зі своїм лікарем і обсудити звички в їжі. У вас більше шансів захворіти на остеопороз, якщо вашому організму недостатньо кальцію і вітаміну D. Якщо у вас є розлади харчової поведінки, такі як булімія або анорексія. Якщо у вас ваш спосіб життя малорухливий, ви маєте більший ризик остеопорозу, тож треба займатися фізичною активністю. Тютюнопаління, куріння збільшує ризик переломів. І крім того, доведено, що надмірне вживання алкоголю більш 2 напоїв в день збільшує ризики остеопорозу. Я бажаю вам всього найкращого, будьте здорові, підписуйтесь на наш канал.